7 осколків в оці. Так закінчилося бойове чергування для Володимира, бійця 72-ї бригади ЗСУ. Зір 28-річного військового зараз рятують у Дніпрі. Чоловік родом із Білої Церкви, служить від грудня 18-го року. 8 лютого потрапив під обстріл ворожих мінометів під Попасним. Отримав численні осколкові поранення ока та обличчя. Евакуювали Володимира терміново, гелікоптером доставили до Дніпропетровської офтальмологічної обласної лікарні. За словами фахівців, своєчасна перша допомога і оперативне транспортування зіграли свою роль. Чоловік має всі шанси знову бачити. Але попереду ще операції і довга реабілітація. Было много осколков, более 7 осколков, которые были удалены из глаза. И очень кропотливо на уровне микрохирургии собран глаз. На сегодняшний день мы чуть-чуть видим тень, правильно? Ну, то есть, как бы где-то там пальцы просматриваются. Силуэты пальцы просматриваются. Да, когда поступал, было видно просто свет, где-то там какой-то отдаленный свет. Глаз сейчас открыт. Глаз как орган сохранен. О том, что пациент видит силуэты, это и есть перспектива того, что можно вернуть и восстановить зрение. С левым оком все пощастило. Главное, чтобы не комиссовали. Ось, це найперше, тому що, ну, так сказати, в мене з'явилися свої рахунки.